коли Забарний переїжджав в Прем'єр-лігу, за півроку до того у нього була реальна пропозиція від Тоттенема. Реальна. Його хотів Тоттенгем, вони не встигли оформити документи, вони поклали око на Забарного. Розуміють, що це один з наймолодших центральних захисників, основних центральних захисників у Прем'єр-лізі. Найкращій лізі світу. Забарного, коли продавали Борнмут, була умова, що якщо Борнмут вилітає, то Борнмут брав на себе зобов'язання продати його в клуб Прем'єр-ліги. Така була одна з умов. Тоттенгем, наскільки я розумію, Тоттенгем дуже розраховував на те, що Борнмут може опинитися в чемпіоншипі. Тоді вони мали б можливість вступити в перемовини по Забарному. Забарний справді виправдовує. Він зараз основний футболіст клубу, який обігрує Манчестер Юнайтед. Він ще зовсім молодий. Перспектив у цього футболіста ще дуже і дуже багато. Тобі ж центральний захисник, який, в принципі, може грати там до 35-38 років. Я думаю, що Забарний все-таки опиниться в одному з лондонських клубів. Швидше за все, що буде Тоттенгем.